Зона, вона усе повернула. Тихо, ще трохи почекаємо. Можливо, ще не все. Усім спасибі, усі вільні. Тихо, ще трохи почекаємо. Ні, ну це не подобається. Ну прибери зброю. What's up, bro? Thank you.
треба знищити, ідіот! Раніше порядок став зі бартом понюхував. Ну, роз... I'm listening, man. Well, spill it. Гірше за звірів, їй Богу. Навіть тут, тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чубляться та чубляться. Ні, ну я не розумію. Оце так іронія долі. Слухаю тебе. Ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. What new? Завалиться би сейчас подрихнуть. Hail and well met. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. I don't trust you. А і правда нічого. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. Чёрт его знает, какая тут нечисть на дороге попадётся. How goes the hunt? Вот послушайте. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Усе, зав'язуй. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. Як би я солдатів цих кінчених воловось прибути за місяць, підібрали тварюки. На що взагалі жити, якщо такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. А тепер музикальна пауза. Ну, вот, это же парень, да, не только...
Оце майстер. От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві габлик. See you around. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. Ни за что б не поверил. We can't give Музична them. Пауза. No matter what you give them, they always want more. Я-то думал, стоит только выжигание пройти, где-то тут за ним и клондайк-артефактор, и исполнитель желаний. Дурак, во дурак. Но знаешь же везение свое идиотское. Артефакты как. Одни тропы нехоженые, и твари некормленные. Увага, анекдот. Заникав сталкер на дереві хабар. Ну і якось увечері вирішив перевірити, як там що. Чи все ціле? І треба ж таке. Сидить там хтось і шарудить. Ноги босі звисають. Сталкер підкрадається. Та як цупне того, що на дереві сидить. Боже ні. І суворо так. Колись, сука, хто такий? З якого угруповання? Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто такий? Алло-ха! Розсердився сталкер. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий, слабенький голос. Контролер я! А що ж ти мовчав, сволота? Так німий я! Нічого так, да? А група моя... Хабаром з вами пластися. От би вдома опинитися на мачку, ще й з книжкою класною, красунною. Ось таке вам є. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Для повного щастя не вистачає.
Pop in sometime. It can be fun around here. Hello. Вінічний зір.